Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі в музеї АТО відкрилась виставка «Художниці-десантниці». Сьогодні про цю виставку будемо говорити разом з її авторкою Катериною Поляковою, а також з прес-службою окремої повітряно-десантної бригади номер 25 Тетяною Заріцькою. Я вас вітаю. Катерина, розкажіть, будь ласка, за виставку, розкажіть, як взагалі це у собі вміщати і художницю, і десантницю. Розкажіть про себе спочатку як про художницю, як взагалі почався ваш шлях у мистецтві? У мистецтві шлях почався в 91-му році. Так, можна російською, да? Так, будь ласка. В 91-му году поступила в художественное училище и по специальности художник-оформитель, отучилась, в 95-м году закончила. И время такое было интересное, что работы как бы для художника особо и не было на тот момент, то есть сложно. И вариант такой подвернулся, хотели воинскую часть художника и предложили сразу же призваться на контрактную службу. В принципе, я долго не раздумывала, было интересно. И я на это предложение согласилась. И как-то так втянулось, что уже четверть века я в армии. Ну, то есть, и приходилось совмещать, естественно, и свои профессиональные навыки художника и плюс приобретать навыки военнослужащего, скажем так. У якому жанрі ви працюєте? В якому жанрі будуть представлені картини на виставці? Дело в том, что это вообще такой экспромт, на который я вообще не рассчитывала, не думала, что у меня что-то подобное в армии когда-либо получится. Почему? Потому что я заканчивала на оформителя, а это такая специфика, то есть это информационные всякие плакаты, щиты, вот такое. На то время еще все это делалось руками, компьютерные уже технологии пришли позже. Ну, я их тоже со временем освоила, пошла, отучилась заочно на компьютерную графику и тоже это все в служебных этих вопросах использовала. Ну, чисто рекламные вот такие вот всякие проекты, то есть то, что внутри бригады, там плакаты, агитация, прочее такого направления. А именно сами рисунки, они как-то так... Ну, совсем неожиданно, потому что это была, ну, совсем не моя направленность, скажем так. Я когда училась на заочной, на компьютерную графику, у меня была такая мечта, я хотела стать детским иллюстратором. Но это было еще до начала войны, и меня вот эта вот тема до того это грела, так это я в себя в этом чувствовала, я там немножко пыталась работать в этом направлении, я себя видела только так. Ну, то есть армия, она рано или поздно заканчивается, и начинается гражданская жизнь вот в каком-то таком совершенно другом ключе. Мне хотелось вот так. А случилось то, что у нас случилось в стране в 2014 году. И как-то, ну, оно же само собой ясно стало, что не до детских иллюстраций, я военный человек, и... То есть пришлось как-то творческую составляющую даже куда-то отставить меньше, далеко в сторону, потому что было явно не до этого все эти годы. А вот в этом году я так подумала, решила, коль я уже в армии, и нужно что-то все-таки в этом ключе, в этом направлении делать. И портреты моих боевых сотоварищей, эта тема пришла сама собой. Ну, то есть я в структуре, я в схеме, и я делаю то, что я хорошо знаю, понимаю, вижу и чувствую. Вот оно как-то само пришло. Скільки робіт представлено на виставці? Як я розумію, це все портрети от саме ваших співслужбовців? Ну, в основному, да. І дело в тому, що я вам даже так, от, чесно сказати, не скажу, я їх не считала, я просто... Ну, странно, да, но как-то так. Ну, творческие люди, они так немного... Я не знаю, Татьяна Дмитриевна, сколько? 15 работ представлено. Просто там, да, на выставке, ну, там, не, там не все, как бы, то, что за этот год наработано. Ну, так, основная часть.
То есть много чего еще в каком-то рабочем таком процессе, потому что ну, мы ж служим, не всегда достаточно времени для того, чтобы заниматься именно в полном объеме, отдаться искусству. То есть приходится совмещать служебные обязанности, с этим тоже ведь хочется. А чем самое вы малювали? Это ребята наши из бригады. Просто портреты, просто их глаза. То, как я это вижу, то, как я это чувствую. Саме чим ви малювали? Це акварель або там малювці, яка от техніка? Я більше ближе к графічним таким матеріалам, тому що, ну, то есть, опять же, повторюсь, я не живописець, я оформитель, це більш узка направленность. То есть, я брала графічні матеріали, і тим, ну, проще, ніж працювати з живописними матеріалами. Хотя я тоже к этому подхожу плавно, я к этому все-таки, я так думаю, что я к этому приближусь. И на выходе мне хочется что-то все-таки, какое-то полотно такое большое, крупное и живописное выйти. Скажіть, будь ласка, розумію, що там улюблених робіт у художників не буває, і все ж таки, чи є от у вас робота? Можливо, вона не з тих, яка представлена на виставці, а можливо, просто от за весь ваш творчий шлях робота, яку ви найбільш цінуєте? Ну, творчий шлях, я же говорю, я рисовать начала после этого простоя, после того, как у нас началась эта война, вот только даже меньше года я взяла в руки наконец-то карандаш. Я-то до этого рисовала, ну, там, для себя чисто, или там книжки, вот эти вот детские иллюстрации, детские рисуночки, какое-то такое. А это только меньше года, и сказать, что что-то такое, они все, ну, для меня дороги, равнозначны, и все как бы, ну, все об одном. То есть выделить что-то конкретное я не могу. Тетяна, тоді хочу звернутися до вас. Ви як вже глядач, а не автор виставки, чи можете теж для себе виокремити роботу, яку ви, на яку ви найбільше от звернули увагу, яка вам найбільше до вподоби? Найбільш мене вразила робота саме молодого нашого командира, одного з командирів нашого підрозділу, Назара. Я дуже тісно спілкувалася з цією людиною, на промзоні була, виїжджала до нього на бойові позиції, бачила цю людину не тільки на навчаннях, а бачила саме під час виконання бойового завдання. І от, подивившись саме на цю картину, я побачила от те, що Катерина справді передала от усю суть цієї людини, оцей весь внутрішній його світ, очі, вони... Ну, вони заворожують, і ти на них дивишся, ти реально бачиш весь характер цієї молодої людини, його міць, його віру, його настрій. Тобто ця картина мене найбільш вразила. А скажіть, будь ласка, от ми розуміємо, що завжди, коли створюються якісь виставки, вони несуть якийсь сенс, якийсь посил, щось вони повинні говорити людям. От на вашу думку, у чому важливість саме цієї виставки? Ну, ви розумієте, що наша країна зараз переживає такі страшні часи, як війна, і ми повинні, ну, ми як військові повинні зберегти і вибороти мир та незалежність нашої держави і нашим нащадкам, нашим дітям, нашим майбутнім, нашим поколінням. Ми повинні донести, що багато людей віддали своє життя, віддали своє здоров'я заради миру, заради безпеки цих дітей, заради нашої батьківщини. І це такий, скажімо, як лист у майбутнє для наших нащадків, щоб вони розуміли, що це герої сучасності, сьогодення, які саме для них, для нашого майбутнього зробили цей мир. Це дуже важливо. От ви сказали за одну з картин, за один з портретів, який вам найбільш до вподоби. Я хочу, щоб, можливо, ви поділилися історіями тих, хто зображений. Можливо, не всіх, але деякі історії, які є найбільш там приголомшливими. Це от і запитання і до Катерини, і до Тетяни. От якщо ви якісь можете нам пригадати і розповісти. Тетяна Дмитрівна. Так, є там портрет Славіка з Баражського, військовослужбовець нашої частини. Людина приймала участь в одній з найзапекліших операцій
по звільненню міст та селищ Донбасу. Це звільнення Авдіївської промзони, захват шахти Бутівка, штурм Вовчого мосту. Він командував одним із підрозділів також у званні сержанта. Настільки ця операція була вдала, так як воно там було декілька штурмів, але ця людина своєю міцю, своєю стійкістю показувала чималий приклад для інших військовослужбовців, надихав їх своєю впевненістю у перемозі. От, і такий от, да, він достойний бути не тільки на виставці в Дніпрі, я сподіваюся, що і навіть на міжнародному рівні, щоб весь світ розумів, що серед нас, справжніх українців, є справжні герої, хоч і не нагороджені зірками героїв, але вони герої. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, загальне питання, яке не стосується зараз виставки, і все ж таки, не дивлячись на те, що ми живемо у 21-му сторіччі, обертів набирають там всякі феміністичні рухи, і жінку вже можна побачити в будь-яких апостасіях, все ж таки от завжди залишається тема жінки в армії дуже хвилюючою, дуже неоднозначною, тому що багато хто не може цього навіть уявити. Розкажіть, як з вашої точки зору от бути жінкою в армії, як це? Будь ласка, Тетяна, розпочніть, думаю. Ви знаєте, зараз в умови сьогодення та прийняття гендерної рівності, гендерної політики в Збройних силах України, то можу сказати, що жінка займає досить вагому сходинку в армії і на рівні з чоловіками виконують обов'язки. І на першій лінії оборони, і так само у пункті постійної дислокації. Тобто жінки несуть і добові наряди, також ходять і на бойові пости, виконують бойові чергування. Також здійснюють, так як ми повітряно-десантна бригада, то наші жінки теж на рівні з чоловіками здійснюють стрибки з парашутом. А наскільки це складно саме от не фізично, а морально, психологічно для вас от особисто, можливо, ви можете поділитися? Або... Як складно і не складно, ну, тобто трудно і не трудно, так же, як і мужчинам. Їм буває трудно, і нам буває трудно, нам легко, їм легко. Тобто, ну, в этом плані ж вона і є, ця гендерна політика. Це правильно і удобно, з другої сторони. А взагалі от бувають такі моменти, коли ви думаєте, що ні, мені треба вже це покинути і піти от з армії? Я четверть віка в армії. І бачила я там дуже багато, і учитывая останні вот эти вот события, війна, ну, тим не менше, ми в строю. То есть выбор, конечно, был, контракт заключается там на 3 года, на 5, и ты уже понимаешь, так, стоит тебе его продлевать или нет. И каждый человек принимает это решение. То есть кто-то, да, больше не подписывает, кто-то уходит на гражданку, как-то там какое-то время посмотрели, ага, да нет, а лучше в армии, потому что как-то ближе. Потому что те ребята, которые уже прошли АТО, ООС, они уже другие, они уже от гражданских людей отличаются мышлением, образом, взглядами на жизнь, то есть они другие. И то же самое, то, что я опять-таки хотела в этих портретах выразить, то эти глаза, они смотрят на мир уже иначе, они прошли колоссальнейший опыт жизненный за эти небольшие промежутки времени, там, ну, за ротацию. То есть они видят там то, чего здесь гражданский человек этого не увидит, не прочувствует никогда. Но мне бы хотелось это как-то донести до публики, до людей, что вот все-таки это у нас в стране есть, это присутствует, и мы должны к этому относиться с должным уважением и всегда об этом помнить и понимать. А що особисто для вас є вирішальним у цей момент, коли ви розумієте, що є вибір підписувати контракт чи не підписувати, і ви все ж таки продовжуєте? От що для вас, що вас спонукає залишатися? Ну, це внутрішнє якесь осознання, ти можеш це робити далі чи ні? Ну, тобто, готов ти психологічно до цього чи ні? Ну, тобто, особо каких-то таких вопросов не возникає. То есть, ну, просто человек это чувствует, хочет он дальше этим заниматься или нет. Тетяна, можливо, є що додати? Ну, я прийшла в армію вже, коли почалася війна. Тобто це був свідомий вибір, бо до цього я працювала у дитячому садочку. Тобто я зовсім змінила свою специфіку діяльності.
Ну, поки не закінчиться війна, я не буду думати про те, щоб щось змінити. В мене навіть не виникає думки. Вже потім, ну, це вже буде потім. Але спочатку буде перемога, а потім вже буде прийматися рішення, чи будемо далі служити, чи будемо йти виховувати дітей. Що ж, будемо сподіватися, що дійсно, а далі нас чекає перемога і вже дуже-дуже найближчим часом. Скажіть, будь ласка, виставка планується ще у якихось містах України? А чи... я ж не останавливаюсь на достигнутому. Це просто якась начальна така ступінь, на яку я стала. Поскольку, ну, я ж говорю, для мене, як для моя творчеська составляюча в этом плані, це... Ну, первый такой вот рывок какой-то. Ну, то есть я знаю, что я пойду дальше в этом направлении, буду как-то развиваться, и, конечно, со временем мне бы хотелось, да, чтобы это... Просто как люди искусства, они должны об этом говорить. Кто как может. Я могу вот так, и я буду это делать. Я должна это делать, потому что я это могу делать, и я это немножко чувствую и знаю изнутри. Поэтому, да, хотелось бы, чтобы как можно больше людей это увидели и поняли, может, как-то прочувствовали, потому что у нас вот кинематограф работает над этой тематикой, литераторы работают, различные там стихотворения, там любые формы искусства, фотохудожники, ну вот... И простые художники подключаются тоже. Тем более, что я же говорю, мне это, в принципе, с какой-то стороны и легче, и понятнее, потому что я в структуре, я это чувствую. А от скажіть, до кого ви звертаєтесь, до якої аудиторії, коли через ці портрети, от кому саме ви хочете це донести? Є якісь от у вас уявлення в вашій голові вашої цільової аудиторії, хто ці люди? Нет, сегмент, нет сегмента. Кто услышит, кто прочувствует, кто поймет, те, значит, с нами і молодці. От. Тому зараз ми звернемося ще раз до тих, хто нас чує, тих, хто нас бачить. Давайте ще раз проанонсуємо, де саме виставка проходить, як на неї завітати, щоб наші глядачі ще раз цю інформацію у себе в голові засвоїли, скажімо так. Ну, я так понимаю, робочі часи музею АТО, з якої вони там? Музей АТО, місто Дніпропетровськ, це історичний музей Яворницького, там і присутствує этот... Да, зала у залі пам'яті, да, першого музею АТО, відкрита виставка, вона працює щоденно, навіть і у вихідні дні, у суботу. Точно вона працює. Да, з 9 до 17 можете заходити, дивитися, знайомитися з портретами, з героями 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Ну, а також з всієї експозиції цього музею. Там дуже цікаві матеріали, поучительні. Що ж, я думаю, в будь-якому випадку можна буде завітати на сторінку музею у Фейсбуці і там додатково ще інформацію конкретно так почути. Ну, а я вам вдячна за нашу сьогоднішню прес-конференцію. Говорили ми про виставку, яка відкрилася у нашому місті, в музеї АТО. Сьогодні з нами були авторка виставки Катерина Полякова та керівниця прес-служби окремої повітряно-десантної бригади 25 Тетяна Заріцька. Я вам вдячна за нашу прес-конференцію, а з вами була Анна Кравчук. Прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей. Не перемикайте.